Це вже втретє по всій Україні і в Дніпрі так само втретє. Серед 18 міст України Дніпро входить в ці 18 міст. Дуже велика цікавість за два роки попередніх кінофестиваль набрав таких обертів і такої популярності, що люди не встигають реєструватися. Наприклад, в перший день, коли відкрилася реєстрація на фестиваль, вже не було місць. Тобто за перший день, навіть до обіду, вже не було місць на кінофестиваль. Всі хочуть потрапити, всі хочуть подивитися гарні європейські мультики і фільми, тому люди цікавляться. По-перше, всі покази безкоштовні. Мультики відбираються Інститутом Гьоте в Україні для того, щоб показати дітям якісний продукт, анімаційний, щоб дітей навчити розбиратися в кіно, розбиратися в мультиках. Всі фільми, всі мультфільми навчають дружбі, толерантності, любові до своєї країни, до друзів, до природи. Цього року буде Микита Кожум'яка, цікавий український мультик, який, я думаю, збере дуже, дуже багато позитивних відгуків. Минулого року так само була ретроспектива мультфільмів дитячих. Діти – це основне журі нашого кінофестивалю. Вони відбирають фільми, вони за них голосують. Перед кожним показом будуть видаватися бюлетені, і діти будуть голосувати ділитися своїми враженнями і таким чином голосувати за фільм. Фільм переможець того року був фільм «Лапа», і цього року він так само буде показуватися в останній день кінофестивалю. Це, як сказати, відзнака від дітей для режисера, для акторів, ну, взагалі для фільму. Від 4 до 14 років. Але плюс передбачає, що і в 50, і в 60 років можна подивитися мультики і отримати задоволення від нього. Сьогодні перший день життя кабачка. Про дружбу в будь-які часи. Я отвезу тебя в очень хорошее место. Там живут дети без мамы и папы. А это у нас Икар. Меня зовут Кабачок. С такой-то башкой скорее картошка.